Нещодавно одна з випускниць мого курсу «Любове, привіт!» запитала мене, наскільки моя остання творча робота згенерована штучним інтелектом. Моя відповідь фактично не наскільки, може на 5-10%, тому що я дуже активно використовую штучний інтелект як швидкий генератор референсів для мене. Раніше референси для творчих і комерційних робіт потрібно було шукати на сайтах, де є фотографії з вільною ліцензією і де ви не утискаєте ніяк авторські права чужі, беручи якусь певну фотографію як зразок для своєї роботи. Зараз ви можете за допомогою штучного інтелекту дуже швидко згенерувати собі референс, набагато швидше, ніж шукати його. І це я використовую сама, і це я рекомендую своїм студентам. Але щодо креативу, то штучний інтелект дає дуже загальні, дуже банальні, дуже такі солоденькі і простенькі рішення. І якщо ви бачите якісь згенеровані штучним інтелектом класні креативні роботи, то цей креатив було закладено автором. ШАІ не дає крутих креативних рішень, поки що, на жаль чи на щастя, я не знаю, мені, чесно кажучи, все одно. То я його рекомендую вам для того, щоб швидко генерувати собі референси раз, і для того, щоб генерувати собі унікальні інтер'єри для майбутніх макапів для ваших картин два. Я бажаю вам іти в ногу з часом, я бажаю вам обрати свій штучний інтелект для генерації зображень і скоріше звикати до того, щоб використовувати його, тому що розвиток цієї технології просто неймовірно швидкий. І якщо зараз, я не знаю, хто ще може сказати, що це якось якимось чином незручно, то через півроку це будуть найкращі інструменти, які пришвидшують вашу роботу, які роблять вашу роботу як художника набагато більш приємною і якісною. І, до речі, індивідуальною, унікальною, якщо ви правильно вмієте користуватися цим інструментом.